Слава нації, пані та панове, смерть ворогам. Дякую, що ви з нашим YouTube-каналом. Не забудьте просувати інформацію, яку ми вам подаємо, тому що це інформація правди і нашої національної сили. Сьогоднішня розмова надзвичайно складна. Вона абсолютно вся в контексті публічної страти над нашими полоненими в Оленівці. І моє завдання – проаналізувати, чому тривалий час у нашій історії відбувається, власне, те, що сталося тепер в Оленівці. Отже, вічна пам'ять всім героям Азову, а також вічна пам'ять і моїм побратимам з Карпатської Січі, яких я конче маю вам за святу потребу назвати, аби ми їх всіх пом'янули. Власне, за мною стоїть свічка, горить свічка, яка нагадує нам про те, що ми живемо тільки тому, що вони віддали своє життя задля сили нашої держави. Отже, Олег Мартинов, свободівець, боєць 54-ї бригади із Бахмача. Маркес Рамос Крістіан Каміліо, Карпатська Січ, Колумбія. Себастьян Ландес, Франція. Томаш Себастьян Валентик, Польща. Ось так в націоналістичному батальйоні воюють і віддають своє життя за Україну люди із різних країн світу, щонайменше із понад 30. Але ми з вами сьогодні проаналізуємо те, що, звичайно, дуже складно вмістити в голову і в серце, особливо якщо згадати, в якому стані сьогодні мають перебувати родини розтерзаних полонених із Азовсталі. З чого би я почала? Звісно, що не з того, що сталося в Оленівці, бо це насправді є наслідком нашого глибокого історичного відступництва. Тому перша подія, яку я хочу, аби ми з вами глибоко проаналізували, стосуватиметься події столітньої давнини, яка називається Базар, 1921 рік. Це те, що сталося 100 років тому, коли наші з вами воїни вирішили організувати другий зимовий похід в Україну, аби звільнити її від московської мерзоти. Цікаво, що Євген Коновалець не підтримував такого чину, вважаючи, що рештки армії УНР, які зайдуть в Україну знищувати більшовиків, не мають для цього військової сили. Але Юрко Тютюнник вирішив по-іншому і таки очолив другий зимовий похід. Чому я про це згадую саме в контексті Оленівки? Тому що історія – це те, що завжди. Оленівка повторилася через те, що українське суспільство у своїй більшості абсолютно не засвоює уроків історії. Не просто не засвоює, а не знає тих уроків історії. Не просто не знає тих уроків історії, а не хоче знати тих уроків історії. Не просто не хоче знати тих уроків історії, а обирає собі таку владу, яка вилучає історію України як предмет з вищої школи. Я маю на увазі Сергія Квіта, який зробив це своїм наказом від 25 листопада 2014 року. Згодом, під тиском суспільства, він видав вже інший наказ, відповідно до якого рекомендував вчити історію України і українську мову. Рекомендував. Не робив обов'язковим предметом, як було це до цього часу. То по всьому сході і півдні України, а подекуди і в центрі, предмет історія України щез з вищих навчальних закладів. А в школі історія України була злита зі всесвітньою історією. За це також треба подякувати Порошенкові. Після майданівській владі, яка панічно налякалася червоно-чорного прапора і почала через Міністерство освіти максимально нейтралізувати ці предмети, а саме історію України, українську літературу, які формують найважливіше. А найважливіше – це національну свідомість. І це впритул пов'язане з Оленівкою. Якщо хтось не бачить цього зв'язку, то прошу мене уважно послухати, бо сьогодні розмова буде довгою. Отже, я повертаюся до другого зимового походу 1921
21-го року, 17 листопада цього року, частина армії УНР під проводом Тютюнника потрапила у засідку. Їх оточили, тобто вони опинилися в полоні. Всіх оточених очолив полковник Іван Гаєвський. Ми маємо знати це прізвище. А тепер зацитую те, що відбулося 100 років, і те, що деяких українців, чи недоукраїнців, чи малоросів дуже дивує сьогодні. І ті, які є сьогодні, чомусь вомплять, що це ж третє тисячоліття. Як же ж це в центрі Європи, в третьому тисячолітті відбувається такий геноцид? Він відбувається, власне, через те, що значна частина українського суспільства ковтнула цей геноцид, прийняла цей геноцид і далі йшла шляхом московської залежності. І тепер їх навіть не рятують ракети. Отже, цитую, що відбулося з нашими воїнами 100 років тому. Большевицькі кулемети на тачанках під'їхали близько і, бачучи, що ми вже не маємо чим відбиватися, строчили по нас. Кіннота оточила село уже з усіх боків, і тікати вже було нікуди. Серед нас було багато поранених та забитих. Все перемішалось. Кіннота большевицька рубала наших полонених, так як порубали зараз наших полонених в Оленівці, коли під'їхав Котовський, заборонив рубати, а начав брати в полон. Кіннота зібрала всіх живих в одну кучу. А ранені ще лишилися на полі, декотрі з них були добиті московськими більшовиками. Це продовжувалося до 2 години ночі. А що ж було далі? Це відбувалося в селі Малі-Міньки на Житомирщині. На цій Житомирщині, яка зазнала колосального ракетного удару в березні. І загрожена зараз з боку Білорусі. На другий день нас вивели на двір, построїли по 2, явився Котовський і Гаркавий. Котовський заявив, що хто служив Червоній армії, вийшли вперед. Очевидно, нашим полоненим поставили запитання інше, хто з Азову, вийшли вперед. І ті, які були з Азову, їх помістили в окремий барак. Вийшла більша половина. Цих знов построїли по 2 і стали перевіряти, коли і в яких частинах вони служили. Були такі, що мали документи про службу в большевицькій армії і показували ці документи. Але ж коли вони відповідали Котовському на українській мові, то він відправляв їх куди? На розстріл. Я звертаюся до тих дегенератів, саме так, які досі ще говорять російською мовою. Так от Котовський, коли чув від українського воїна українську мову, відправляв їх відразу на розстріл. Тому що це важливіше за кордон між державами. Тому що це кордон, який пролягає усередині наших з вами почуттів. А вмотивований тільки той воїн, який знає, що він воює за свою державу, зі своєю мовою, зі своєю культурою. А не просто за територією, на якій нет разниці, на каком язике говорить. І Оленівка – це також розплата за зраду. Зраду мови, зраду історії, зраду культури. На жаль, платять найкращі за найгірших. Така вже воля неба. І це оскаржити надто складно. Бо навіть як будете оскаржувати, небо вас не почує. Бо там абсолютні закони. Коли, на жаль, ще раз, але це так, найкращі відповідають за найгірших. Далі. То він відправляв на розстріл, коли чув, що хтось говорить українською мовою, кажучи, що там тебе зрозуміють, коли розстріляють. Гаркавий, коли до нього звертались по-українськи, питав, чи давно він став українцем. Тобто, якщо ти говориш українською мовою, то ти є українцем. Коли ти не говориш українською мовою, то ти ворог. Це ще не усвідомило українське суспільство. Отже, Гаркавий також відправляв на розстріл. Коли я аналізувала ось ці події під базаром, то я розуміла, що вони неминуче у нашій історії повторяться. Тому що українці не хочуть слухати правди про самих себе. І тоді вони ту правду у страшний і варварський спосіб отримують сьогодні. А тепер ближче до наших днів.
наслідком яких також стала Оленівка. Отже, 25 березня 1999 рік. Вбивство В'ячеслава Чорновола. Хтось відповів за це вбивство? Ні. Натомість його син, зрадник, відступник, яничар, пішов служити убивцям батька. Пішов служити Януковичу. Саме цей син, зрадник, розповідав про те, що Янукович, який впав від удару маленького яйця в Івано-Франківську, ось це велике тіло звалилося від маленького яйця, саме цей його син Юда, оця нікчема несусвітня, морду якого зараз тиражують на порошенківських телеканалах, розповідав, що в Януковича влучили твердим предметом. Очевидно, воно таке тупе, що асоціювало яйце з твердим предметом. І воно зараз є у нашому інформаційному просторі. І ви хочете, щоб суспільство не відповідало за це? Суспільство, яке не чинить обструкцію синові зрадникові? Це перша страшна подія. І якщо не брати до уваги щойно проаналізованого полону під базаром. До речі, розстріляно тоді було понад 360 осіб. До речі, встигли вони проспівати, коли їх розстрілювали? Славень ще не вмерла Україна. До речі, завчасно викопали для них могили. До речі, покликали копати могили селян. І як щойно підтвердили знімки з космосу, московські дикуни і варвари перед вбивством наших героїв в Оленівці також викопали для них могили. Ви не відчуваєте абсолютної тотожності того, що відбувається через незасвоєння нашої історії. Але я повертаюся до сина Юди. Убивство Чорновола не розкрите досі. Натомість абсолютна більшість тих, які були з Чорноволом, зрадили його. І він сидів і плакав в залі Верховної Ради. Тепер плачемо ми, бо вбивають нас щодня. Друге, тобто третє, перепрошую. 22 листопада 2004 року в Сіверодонецьку, тому, що знищений дотла, в тому Сіверодонецьку, де кілька днів тому закатували в страшний спосіб українського воїна, відрізавши йому геніталії. В цьому Донецьку, в Сіверодонецьку, в 2004 році відбувся з'їзд сепаратистів. Ці сепаратисти організували там Південно-Східну Українську Автономну Республіку, так званий ПІСЮАР. На цьому з'їзді, в цьому місті, де катували нашого воїна в дикий і в страшний спосіб, на цьому з'їзді в 2004 році був присутній мер міста Москви. І на цьому з'їзді закликали створити ПІСЮАР, закликали створити Путіна. І закликали до 2022 року. І закликали його ракети, його варварів, його дикунів, і його навіть не звірів, його потвор і нелюдів. Хтось був покараний за участь у цьому з'їзді? Ні, хотіли покарати Фаріон. Тому що якесь чмо в 2020 році звернулося до суду, щоб мене покарати за те, що я сказала, що учасники цього з'їзду не покарані. І говорять вони мовою ворога. Це була позиція третя. Це вже близька історія. Це не 100 років під базаром. Це 2004 рік. Далі. 2004 рік в Одесі. В цій Одесі, яку ми зараз так завзято боронимо. І з якої начебто відплив сьогодні пароплав, повіз кукурузу до Африки. І всі перейняті кукурузою точно більше, ніж розтерзаними воїнами з Азову. Бо в нашій державі навіть трауру не оголосили. Натомість всі посли G7-ки приїхали відряджати кукурудзу.
Отже, 2004 року в Одесі виник Новоросійський край, автономний. Луганська та Харківська обласні ради прийняли ухвали до вступу в ПІСУАР. В що перетворюють Харків сьогодні? У місиво. Кожного дня влучають ракети в Салтівку. Я вже навіть вивчила, як це називається. По що вони тоді це робили? Це агенти. Вони закликали Путіна. Вони на своїх обласних радах ухвалили вступ до ПІСУАРу в 2004 році. Запитання до вас. Може, ви знаєте, кого з них покарали? Кого з них покарали? Ви знаєте прізвища тих людей, які це організовували? Далі. Відповідальність за фальшування виборів 2004 року як голова ЦВК Сережа Ківалов. Це той Сережа Ківалов, який викладав в юридичній академії, чи як вона там називалася, в Одесі. Тобто, який вчив студентів такої поведінки, яку він сповідував, а його поведінка – це служба Москві. Тому наступний крок від Ківалова – це був закон, який йому написали в Москві, мовний закон, щоб знищити і вбити українську мову. І якщо би не було короткочасного, чуєте, короткочасного, миттєвого і відразу згаслого прозріння українців, і якщо би ці короткочасно прозрілі українці не обрали в 2012 році до Верховної Ради Свободи, то цей закон від Ківалова діяв би сьогодні. І не треба було би вже навіть Путіну йти на нас війною, бо він вже убив би всіх нас тоді, в 2012 році. Натомість ми затримали щастя миру. Але ми цей мир втратили через те, що ми не розтерзали зрадників. Ми їх не покарали. Може, хтось скаже, де зараз Ківалов? Бо Колісніченко утік. Утік в Крим. А цей професор, очевидно, далі штампував студентів з відповідним світоглядом в юридичному закладі, де він викладав. Далі. Отруєння Ющенка. Хтось відповів за отруєння Ющенка? Ні. Натомість щонайменше 6-5% малювали цьому смішному смішку, цьому хом'ячку зі щічками, якого пропагандує оцей гандон лисий. Розумієте, про кого я сказала? Ну і солодка парочка. Людина, яка була на дачі тоді, коли було отруєно Ющенка. Хто отруїв Ющенка, ви це знаєте? Ні, ніхто не покараний. Далі. Вбивство героїв Небесної Сотні. Хто покараний? Запитати вас? А хто тоді був президентом? О, обрали собі такого баригу. Такого баригу спекулянта на національній українській ідеології. Цей барига категорично відмовився втілювати в життя постанову Верховної Ради, яку я ініціювала. Суть моєї постанови полягала в тому, що кожен, хто загинув на Майдані, це герой України. Так от цей барига не підписав цієї постанови, тому що це прерогатива президента – присвоювати звання героїв. А вирішив обійтися лише якимсь значком на грудь для родичів загиблих. І тільки в 15-му році, коли родичі Героїв Небесної Сотні з акціями протесту вийшли на Інститутську і вимагали від цього мішка лайна, аби він виконав постанову Верховної Ради, воно врешті-решт її підписало. Ви за це проголосували. І, зокрема, ті, які дивляться мій канал і пишуть дебільні через букву «И» дописи про це порохно. Ви завели війну в країну разом з Порошенком. Бо жодного убивці Героя Небесної Сотні не було покарано. Їм всім дали можливість втекти. А найкращого виконувача обов'язки прокурора Махніцького звинуватили в тому, до чого він не мав жодної причетності. Ні, у нього є одна провина. Страшна провина, яку ми йому ніколи не простимо. І доля його вже за це покарала. Він пішов радником до Порошенка. Геть, це зрадник. Проте як ВО прокурора,
Він робив все бездоганно, професійно, правильно. Він не зрадив України, але він зрадив ідеали свободи. І зрадив ідеали націоналізму, тому пішов геть. Далі. А далі найстрашніше. Котел під Іловайськом. Отже, котел під Іловайськом. О 8.15. Українські військові. 29 серпня. Потрапивши в оточення, організованими колонами, почали рух з міста Іловайська за попередньою домовленістю. Увага, знаєте з ким? З російською стороною. В часи Порошенка їх називали російською стороною. Не російським ворогом, не московським дикуном. Їх називали російською стороною. І те, що у нас відбувалося в 2014 році, не називали війною. Так, як зараз Путін не називає це війною, а військовою чи воєнною операцією по їхньому. То яка між ними різниця? Внутрішній ворог і зовнішній ворог. Тільки в тому різниця. Що один зовні, а другий всередині країни. Отже, за попередньою домовленістю з російською стороною дві колони мали вийти з оточення. Ці колони рушили. Спершу йшли безпечно, а потім російські війська відкрили вогонь, розстрілюючи колони на марші градами і буками. Убили 254 особи. В 1921 році убили 265 українських повстанців, більшість із яких встигла ще проспівати «Ще не вмерла Україна». 366 загинуло в Іловайську, серед них 254 в притул, як полонені, розстріляні на марші, 429 поранено, 300 полонених. Де ці полонені сьогодні? Вийшли з полону? Скільки вийшло? 19 зникло безвісти. Який я з цього зробила висновок? Почули цей мій висновок? Зацитую той висновок, який я зробила. Іловайська трагедія – це переломна політична подія. Це я сказала ще років 4 тому. Переломна політична подія, що заклала війну на роки, як виснажливу форму ліквідації української держави. Чому? Тому що після цієї Іловайської трагедії, такої як тепер трагедія в Оленівці, було підписано Мінський формат. Це сталося в серпні 29-го. Мінський формат підписано 5 вересня. Мінський формат – це закони про ОРДЛО. Запитую усю цю порошенківську бридь, що вам дало це? Що вам дали Мінські угоди? Що вам дало щорічне голосування закону про ОРДЛО, крім можливості для Путіна підготуватися до війни і вбивати сьогодні українців масово в кожному місті? Ви все зробили для того, порошенківська влада, щоб Путін міг це робити сьогодні так, як він це робить, щоб він міг організувати Оленівку. І тільки тому, що значній частині суспільства ця порошенківська влада остогидла до болю, вони від злости, як підлітки, обрали собі Зеленського, який також в очі заглядав спершу Путіну. Скажіть, будь ласка, чи не можна було від 2014 до 2019 року усю країну, усю, перевести на воєнні рейки? Натомість що ми отримали? Ми отримали вибухи 6 складів із боєприпасами. Хтось їх відновив? У нас викладали воєнну справу у кожному виші? У нас відкрили воєнні катедри, щоб можна було навчитися знищувати ворога? Від 2014 до 2019-го? Це можна було зробити преспокійно. Отже, 2014 року щойно до влади прийшов Порошенко.
почали створювати всі умови для того, щоб Путін пішов війною на Україну. Повторюю ще раз, таким чином закладено виснажливу форму ліквідації української держави. Лише меч може принести мир, а не якась інша форма. Вишенька на торті. Вчора чи позавчора директорку Печерської гімназії номер 75 в Києві, які далі Москворотить в Києві, що зливала позиції Збройних сил України, Печерський суд випустив під заставу. Питання є? І останнє. Церква московська заборонена? Не заборонена. Російська мова заборонена? Не заборонена. Люстрація державних діячів здійснена? Не здійснена. Ви довіряєте Службі безпеки України? Риторичне запитання. Наших воїнів, яких відправили в полон, відправили під гарантію ООН та Червоний Хрест. Абсолютно опортуністських, безпомічних, нікчемних організацій. Що це все означає? Це все означає, що кардинально і абсолютно знищено всі чинники глобальної безпеки. І в епіцентрі цієї світової турбулентності, де не діє жодний чинник безпеки, опинилися ми з вами. Чому? Тому що історія від століття до століття давала нам шанс ставати воїнами. Бо ми мали все. Прекрасну родючу землю, найкрасивішу в світі мову і культуру. Більшість українського суспільства цього не оцінила. Більшість українського суспільства приводила до влади не українську владу. Подумайте над тим всім. І коли будете знову йти на виборчі дільниці, то майте на увазі, що ви будете або творцями нових оленівок, або творцями нової української національної держави. Слава нації, смерть ворогам!